Добрий день. От у мене нитка, на яку я підвісив магніти, що проводжу такий експеримент. Це куля, обмотана фольгою, діелектрик, якийсь пластик. Тут магніти, це просто підставка алюмінієва, ну, щоб по висоті я підібрав. Магніти я, круглі магніти, я переклав отакими слюстри діелектриками, стекляними. Тим самим я розірвав магнітний поток, потік. Якщо магнітне поле віхріве, то цей віхр повинен бути динамічним. Якщо так, то ми його можемо так в експерименті виявити, що я і зробив цим експериментом. Ви можете це повторити, все дуже просто, тобто не пишіть мені, що я тут щось десь положив, чи вітер дує, це дуже просто це перевірити. Оця куля болтається вже біля часу. Години. Скоріше за все, ну, коливання трошки менше стали. Можливо, вона зупиниться. Я не знаю. Ну, щось не похоже на те. Тобто, відбувається генерація електростатики в магнітному полі. І воно якби підпитує. Зараз я вам дещо покажу. Енергетична підпитка відбувається. Отакі магніти трошки більше я переклав, отакими і розірвав магнітний потік. Тому що якщо його не розривати, такий ефект приводить до того, що зупиняється ця кулька. Зараз я ще покажу, як взаємодіє електростатика в магнітному полі. Я беру поролончик, натираю. Це ніякого відношення не має ця нитка до столу. Тобто вібрації не передаються нитки. І от якщо я буду підносити, то коливання цієї кульки міняються, змінюються. Тобто електростатика діє. Є такі частинки, ну, я думаю, що мені трудно, важко це вам показати, тому що це не треба, ну, щоб воно проявлялось на якійсь плоскості, щоб було видно, що воно змінюється. Але можете повірити, що ось коливання змінилися. Я підніс електронатер цієї діелектрики, і коливання вже змінюється. Вони періодичні, тобто є період, тобто вони змінюються, але постійно. Тобто йде затухання, а потім знову розгойдується і так безперервно. Потіка, там поток воздуха чи щось, повітря, такого тут немає. І він слабо діє на, ну, мало впливає на цю систему, навіть якщо я буду дути. Це отак треба робити. Як бачите, то це зовсім друга дія. Таким чином, цей експеримент ви можете повторити, я просто вам кажу, що